У межах області відновлюють М-06 Київ ЧОП, дорогу міжнародного значення, яка проходить через 5 областей України та веде до кордону з Угорщиною. Тепер роботи проводять між селами Холмок та Сюрте, влаштовують фінішний шар щебенем мостикового асфальтобетону. На початку літа на цій ділянці провели фрезерування старого одягу дороги, підсилили основу та уклали вирівнюючий шар із крупнозернистого асфальтобетону. Окрім цього, для облаштування узбіччя, для зручності проїзду у місцях зупинки громадського транспорту та заїздів на АЗС розширили дорогу. Також, аби закарпатці та гості області могли якнайшвидше їздити новою дорогою Т-0737 Хуст-Шаян-Буштино, ремонт тут проводять на кількох ділянках одразу. Зокрема, у селі Валятино Хустського району вже ліквідували пучини та розпочинають новий етап робіт. У підрядній організації ПБС зауважують, зараз на цій ділянці розпушують зношене полотно та підсилюють основу методом холодного ресайклінгу. Також на автошляху Т-0737 у селі Вишково відновлюють дорожнє покриття. 23-кілометровий маршрут із під'їздом до оздоровчого курортного комплексу «Шаян» та термальних вод у селищі Валятино – важлива інфраструктура, яка сприяє розвитку туристичного потенціалу та економічного росту нашого регіону, зауважив очільник області. За словами Анатолія Полоскова, у межах ремонту автошляху дорожники також відновлюють кілька мостових переходів, зокрема замінюють бетонні плити проїзної частини.